На Кіровоградщині активісти звинувачують обласне керівництво рибохорони та СБУ у кришуванні незаконного вилову риби. Через бездіяльність правоохоронних органів люди звернулись до громадської організації «Стоп корупції». Подробиці далі. Це відео місцевих активістів-атовців. Два роки вони влаштовують рейди на Кременчуцькому водосховищі. Затримують браконьєрів. Так починається у нас ранок Страсної п'ятниці. Вилучені сітки на гряді Конських островів. На місце активісти викликають поліцію, рибінспекторів. Однак браконьєрів це не зупиняє. А все тому, вважають атовці, що кришують їх рибохорона та СБУ Кіровоградської області. Все це відбувається під пильним оком Державної рибної інспекції, яка проходить ліквідаційну процедуру. Є голова ліквідаційної комісії Циленко Тетяна Леонідівна. СБУ коригує дії Циленко Тетяни Леонідівни, так як вона має розпечатку всіх телефонів рибаків, ну хто має артилерії, вона має розпечатку і їм всім доводить, з ким вони спілкувалися. По допомогу атовці звернулися до громадської організації «Стоп корупції». Сьогодні майже 100 її представників із різних міст України провели антикорупційний рейд. Відвідали контролюючі інстанції Кіровоградської області. Почали з обласної екоінспекції. За цей рік 850 кілограм було вилучено і 4 кілометри знаряддя. Когось взяли з цими сітками, кримінальне провадження відкрито з приводу цих 4 кілометрів сітки. Відносно є і по факту. І такі є. Я знаю таку інформацію, що жодної людини Державна екологічна інспекція в цьому році не затримала. В обласній рибохороні зустрітися з її керівником Тетяною Циленко активістам не вдалося. А ви зараз не в Кропивницькому? Ні, зараз не в Кропивницькому знаходжу. Так може вас Світловодську тут підказують? Я вам ще раз говорю, будь ласка, я вже звернуся до міста Кропивницький, я вам телефоную. Ну просто дивіться, я чому запитую, бо ми їдемо далі в Світловодськ. Може нам десь по дорозі буде з вами зустрітись? Ні, не будемо, по дорозі не зустрітися. Завітали представники «Стоп корупції» до обласного СБУ. Однак і там керівництва на місці не було. У мене пропозиція така. Ви можете написати письмову заяву звернення, викласти все, що є. Якщо вона у вас є, значить зараз приймемо, зареєструємо. В Кропивницькому до нас приєдналися ветерани дуже поважного підрозділу військового. Корупціонери, на жаль, не розуміють. І притаманно, що тут зараз ми з вами зібралися не десь в парку, не десь біля дитячого садочку, а саме біля СБУ, бо, на жаль, навіть правоохоронці беруть участь в корупційних схемах. Відтепер боротися з корупціонерами, зокрема й у рибному господарстві Кіровоградщини, буде місцевий осередок громадської організації «Стоп корупції». Його створили у Кропивницькому атовці. Це вже 55-та філія організації в Україні. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кіровоградська область.